закрити двері, ви стоїте. Жіночку, я вас не випущу тут, я не буду за вас зараз 450 рублів штрафу платити. Та я спешка не вірю. На роботі зупинку ви. Не треба, я тої зупинки не попаду на свою зупинку. Не треба тепер. Ви мене завезли до тої, як потім вже автобусів не буде, куди мені треба. Я їду до Золотої Ниви, мені треба. Я їду до Золотої Ниви. А я не витримаю більше таке, як ваше відношення і принизливе хамство і сміх ваш. Я просто не витримую стільки зупинок. Нахер вам це все слухати? Інший шофер мене, я не маю грошей платити. Але ви не пішки, може мене все не покусають. Ви не питаєте. Віддайте ці гроші! А чого ж ви не віддали жінці? Віддайте гроші їй! Ей, ти! Шофер! Віддай гроші, що ти? Віддайте жінці гроші! Ти не вийдеш, їдь туди! Тому в автобус виняє солярку! Що маєте телефон? Зараз викину тебе звітом! Ти на роботі зробив автобус нормально! Автобус зробив, і ти їдеш місяць на автобус, смерде солярку! Ви всіх людей розтоптали, тих, хто зараз воює, тих, хто поранені! Ви всіх ноги витерли! Ви б тут матері сказали, чи я дитина там вбита? Що вона не за вас воювала? Шватка, то потім номер. Я би надивився, якби на Донбасі. Тебе відправити на Донбас? Ти б так не говорив. Збирайся і сам їй до Донбасу. Я своїм відслужив, ти як козьол. Все, я останній раз їхала. 35.